казати про себе. Сьогодні ми будемо розглядати квадратичні вишки за складеною модулем. Просто за модулем, щоб будь-які квадратичні числа. А є квадратичним вишком за модулем N, якщо перше А і N взаємно прості. Ну, А, звісно, тут не має бути нулем, правда? Звісно, не буває. А на нулі взаємно просте з N. І друге, існує ТП, що А дорівнює Б квадрат за модулом N. Це означення квадратичності за модулом N. Але як дізнатися, чи існує таке Б, так? Ми будемо зараз розглядати той випадок, коли N у нас є довідком двох простих, різних простих чисел P і Q. P не дорівнює Q. Саме такі модулі зустрічаються у криптографії, і вони нам будуть потрібні наступного року. Так от, нам, у вас була теорема, яка говорить про те, що А є квадратичним вишком за модулем N, тоді і тільки тоді, коли А квадратичний вишок, пам'ятаєте? Коли А квадратичний вишок за модулом B і А квадратичний вишок за квадратичний вишок за модулом Q. Пам'ятаєте? Значить, для того, щоб перевірити, що А є квадратичним вишком за модулом N, що треба зробити? Перевірити за допомогою символу Дежангля, наприклад, чи є квадратичним вишком за модулом P і за модулом Q. Ну і після того вже можна розв'язувати рівняння виду x квадрат дорівнює А за модулом N, де N має такий зарегіатурник у двох простих. Хто пам'ятає, як це робиться? Ну, все зводиться до розв'язання таких рівнянь за модулом P і за модулом Q. Ми розв'язуємо два рівняння. X квадрат дорівнює A за модулом P і x квадрат дорівнює A за модулом Q. Звісно, коли ми будемо це робити, ми A також будемо брати за відповідну модуль. Ми знаємо, як це робити за простим умовом. Значить, ми отримуємо два розв'язки в цьому випадку. Позначимо їх плюс-мінус xp. Це розв'язки по цьому рівнянню, так? І два розв'язки за модулом q. Позначимо їх x плюс-мінус xq. А тепер нам треба знайти розв'язок за модулом n. Значить, цей розв'язок буде дорівнювати xp за модулем p, так? Тому що якщо має місце якась конгруенція, то вона буде мати місце за будь-яким дільником модуля. Це зрозуміло? Що значить, що це x квадрат дорівнює за модулом n? Значить, що x квадрат мінус a ділиться на n. Так воно буде ділитись на будь-який дільник n. Тому якщо це виконується, то це буде виконуватися також.
якимось з коренів за модулем Е і якимось із коренів за модулем Q. Тобто ми можемо написати таку систему X дорівнює XP за модулем P, X дорівнює XQ за модулем Q. Ну і як розв'язувати цю систему? За китайською теоремою про вишки модулі у нас заявили прості. Ми навіть можемо виписати формулу відразу, так? Значить, що у нас було в китайській теоремі про вишки? У нас був М модуль, який є довідком всіх модулів. В даному випадку це буде М. Так? Далі, що у нас було? М іте – це довідок всіх модулів, крім ітого. Значить, М1 у нас буде Q, і М2 буде P. Далі, у нас було N1 і M2. Так? N1. N1 – це буде, що M1 мінус першому за модулем M маленьке V. Значить, це буде Q мінус першому за модулем P. А N2 відповідно буде N2 відповідно буде P мінус першому за модулем Q. Таким чином розв'язок у нас вирішиться у такому виді. X дорівнює xp на q мінус першому за модулем p, так, на m1 на q. Значить, ми так напишемо q, на q мінус першому за модулем p, плюс xq, а тут буде відповідно p на p мінус першим за модулом. Це буде у нас розв'язок цієї системи. Але насправді потрібно один розв'язок. Тут буде скільки розв'язок? Чотири. Ви це вчили, так? Значить, у нас же кожен із цих розв'язків підходить, так? Якщо ми складемо систему, ми можемо взяти таку систему. X дорівнює мінус XP за модулем P. X дорівнює мінус XQ за модулем P. І це теж буде розв'язок. От. Але чим він буде відрізнятися від цього? Нам просто надо навіть n відняти по кожній з них і все. У нас xp і xq тут будуть з мінусами. Значить, якщо оце у нас розв'язок x1, розв'язок цієї системи x2, то чому він буде дорівнювати? Ну, мінус. Ну, мінус x1. Мінус x1. Добре. Потім ми можемо ще взяти таку систему. X дорівнює XP за модулом P. X дорівнює мінус XQ за модулом Q. І тоді який буде розв'язок? Чим буде відрізнятись від X1? Ну, знаком тут стане мінус, так? Але це вже буде інший. Він вже через x1 не виражав. Значить, це буде x3, буде у нас xp на q мінус першому за модулом p мінус xq на p мінус першому за модулом. Ну і останній випадок, коли ми візьмемо тут знаки навпаки. X дорівнює мінус XP за модулем P і X дорівнює.
буде 0 зв'язок, чому він дорівнює? Це буде х4, і він буде дорівнювати мінус х3. Таким чином, у нас тут 4 розв'язки, які пов'язані парами. Плюс-мінус х1 і плюс-мінус х3. Так?